Ви курите. А чи знаєте ви, як з'являється тютюнова залежність? Нікотин подразнює рецептори, і це викликає звикання. Як це подолати? Спробуйте Тапекс. Він містить цитизин. Саме він захищає рецептори та веде до зникнення тютюнової залежності. Тапекс допоможе кинути палити без стресу. А мобільний додаток допоможе вам не забувати приймати Тапекс вчасно.